Тільки у Києві це була цієї ночі 9-та протягом цього місяця атака. Це від початку травня. І цього разу зі стратегічних бомбардувальників Ту-95, Ту-160 з району Каспію обстрілювали, ймовірно, крилатими ракетами типу Х-101, Х-555. А після запуску ракет ворог залучив над столицею свої розвідувальні БПЛА. І попередньо всі ворожі цілі в повітряному просторі Києва знищили. Уламки впали в Деснянському та Дарницькому районах столиці і в останньому займання на території гаражного кооперативу. В решті районів можуть бути падіння уламків на припарковані автомобілі і прибудинкову територію та лісопаркову зону. Інформації щодо постраждалих наразі немає.